Ну, кажу зразу, я за це рішення голосувати не буду. Ну, вірніше, як за рішення сесії. Чому я вам зараз хочу пояснити? 1 липня нинішнього року, коли стало відомо про суму перевиконання, тоді вона вже звучала про 8,5 мільйонів, я звернувся до голови районної ради з проханням розглянути пропозиції не тільки мою, а й моїх колег, про те, що ми протягували ножки по одяжці на 5 мільйонів, ті 3,5 мільйонів, які ну, не врахували, скажімо так, віддати на дорогу. Моя пропозиція і пропозиція моїх колег, яку я озвучив, була повністю проігнорована. А тому я голосувати із цих причин за таке рішення, яке запропоноване, не буду. Перше за багато років появилися в бюджеті гроші, десь їх прозівав може Київ, а може Київ нам їх дав. Щодо доріг я підтримую, що треба ними займатися. Давайте готувати програму оперативно, збирати позачергову, приймати рішення і виділяти кошти. Нема питань. Але сьогодні давайте зробимо крок вперед. І нарешті керівництво району прислухалось до депутатів, зібрало круглий стіл, виклало всі свої проблеми і пропозиції разом з керівниками управління відділів. Я вважаю, ми збиралися, розглядали, аналізували, і сьогодні треба це підтримати, рухатись далі і розвиватися. Я вважаю, що там є речі для розвитку, і медична апаратура, і той самий автобус культури, і апарат для того, щоб депутати могли оперативно приймати рішення. Ці всі речі, і ремонти, і там є об'єкти соціальної сфери, і на селі в тому числі. Стосовно розподілу бюджетних коштів, стосовно доріг. Дійсно, на сьогоднішній день, оскільки у нас немає програми, ми не маємо можливості виділити кошти на певний якийсь дуже дорогу, тому що такої у нас програми не затверджена, сьогодні проєкту такого немає. Тому дійсно така є пропозиція, що все-таки треба подивитися, скільки нам грошей дають, скільки ми їх можемо використати, які дороги ми відремонтуємо, а далі те, що залишиться, вже до наступної сесії розробити програму і визначити ті конкретні участки, які все-таки нам не вдалося перекрити. На даний момент часу ми не можемо чітко сказати, які участки, тому що служба автомобільних доріг теж на даний момент часу ще в Кобиляцькому районі працюють і по цих дорогах. Ну, стоїть велика вантажечка, стоїть 10 мужиків, 3 лопати, вони просто кидають, вони її навіть не вирівнюють взагалі. Якщо це ямковий ремонт, то ви мене вибачите. Якщо ми фрезою просто закидаємо, Якщо ми говоримо про такий ремонт, то я тоді підтримую іншу пропозицію. Це таке кусюнське відношення до наших народних грошей. Це просто, ну, сволочі, я другого слова не можу. Там раби роблять, понятно, мені хотілося стати матюхів нагнути. І винуваті, в принципі, не облавтодор, не райавтодор, а винуваті ми з вами. Нема ніякого контролю, нема керівника. Ми, Володимир Іванович, скільки ми раз з вами говорили, чи хоч з усіма говорили, що начальник автодора буде і на сесії присутствувати, і по комісіях. Хто це такий? НЛО неловими, чи він не підчиняється ніяким законам? Хто буде контролювати? Це недоработка і в першу чергу райдержадміністрації. Тамбіла В'ячеслава, при всій повазі до вас. Понімаєте? У вас структура є, апарат є, ставте, актіруйте і наказуйте. Це наші гроші. А в кого тоді ці повноваження? Комісія – це ніхто. Ви розумієте? Приїде труш. Хто ми такі для автодору? Якщо в нас навіть органи цієї автослужби не підпорядковуються нікому, ну як? Адміністрація – це вертикаль президента. Що президент ніхто не підчиняє? Я вам обіцяю, якщо ви сьогодні актом покажете, що якийсь участок дороги не був проведені роботи неякісно, то відповідні посадові особи це знають сьогодні до вечора. Тому говорити, що вони безконтрольні, це, мабуть, не дуже правильно. Мабуть, більше треба контролювати їхні роботи на місцях, там, де ми його бачимо. Я хотів би розказати анекдот, на основі якого ви працюєте. Зустрілися два дідуся. Німецький дідусь і український. Український дідусь теж ремонтником працює, і німецький. Український розказує своєму внукові. Каже, оце, внучок, дивися,
оце мене ця ямка годувала, батька твого годувала, і тебе буде годувати. А німець каже, оце, дивися, внучок, я відремонтував, я їздю по цій ямці, батько їздив, і ти скільки ще будеш їздити. То, як ми дійдемо до такого, тоді у нас будуть дороги і рухати. Наталія Васильовна, ви записали це на першу сторінку. Давайте все-таки визначимося, не відкладаючи, як кажуть, далеко. Олег Миколаївич, ваша комісія і запрошуємо представників політичних партій по програмі доріг. Їх ми не чи не хочемо слухати, а ви хочете, щоб їх там почитали. Так коротко написати. Ганьба. Знаєш, коня не муч там метр. Ми ж Сеню тут бастували, поки ж таки пішов. Слава Богу. Марика, ти ніяких здвій. Ну так ми ж це. Так що ми ще таке посилали, він не доїло. Якби не ми, він би не пішов, ви маєте. Так, шановні колеги, дякуємо за плідну роботу. Цьому сесію оголошую закритою.